Я маю право на таке питання задавали тернополянам у центрі міста представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада» 28 червня. Акцію з нагоди Дня Конституції провели одночасно у 26 містах України. Сьогодні День Конституції, і саме до цього свята ми пророчили нашу акцію, оскільки громадяни мають знати свої права. От ми сьогодні саме перевіряємо, чи знають вони свої права і які саме. Тернополяни розповідали про права, які знають і відстоюють. Також згадували права, які найчастіше порушують. Якщо дивитися з точки зору Конституції, то перш за все це має бути право на життя. Тобто кожна людина дарована природою, це право їй дароване природою, і ніхто не вправі рішати за неї, чи їй потрібно позбавляти цього права, чи ні. Потім право на освіту, це йде воно забезпечується перш за все самою державою. Право на свободу віросповідання, на свободу слова і також на свободу світогляду. Тобто ніхто не має тебе вправі робити те, чого ти не хочеш, або прихиляти до своєї віри. Потім для працюючих це є право на страйк. Тобто, якщо людина чимось не задоволена, вона може висунути свої певні потреби щодо зміни деяких робочих нюансів. Право на житло, тобто це також є право, яке забезпечується самою державою. Тобто держава має зробити певні дії для того, щоб кожна людина собі могла дозволити придбати житло, зняти його в оренду і вже після того здавати його в оренду або продавати. Активісти зазначили, у місті варто організувати інформаційну правову кампанію, адже більшість із учасників акції не згадували про деякі важливі права. Найчастіше була розмова про право на життя, також про право на освіту і медицину. Мене дивує, що люди в більшості не говорили про об'єднання в політичні партії, так як це є таке особисте право кожного, про недоторканність житла, зокрема, і взагалі про недоторканність людини, бо це гарантує нам Конституція.